Можливо, хтось скаже, що ще рано говорити про сценарій виборів 2015, бо до них ще далековато, добрих 2 роки, але завбачливість ніколи не завадить. Так що, які найвірогідніші сценарії? Ну, в інтернеті, так, на інформаційних ресурсах, зокрема на «Українській правді», досить так довгий час мусувався сценарій про те, що Янукович захоче виборів в одному турі і проведе референдум про зміни до Конституції, які встановлять двопалатний парламент, вибори парламенту по мажоритарній системі і, власне, вибори президента в один тур. Оскільки він розуміє, що навряд чи переможе, якщо будь-який кандидат із ним пройде у другому турі. От. Але зміна до Конституції і так далі – це досить радикальний сценарій, який може викликати народне невдоволення. Власне, набагато менш радикальний, набагато менш явний такий сценарій, який не грозить вибухом нового Майдану, це провести в другий тур разом із Януковичем непрохідного кандидата. В принципі, такий сценарій уже з успіхом себе показав на президентських виборах 99, коли в другий тур, власне, всіма правдами і неправдами, всіма махінаціями провели Петра Симоненка, за якого ніхто не хотів голосувати, як би всі не ненавиділи Кучму, але все одно мусили голосувати за нього, аби тільки клятий комуняка не пройшов. Тобто, і це проконало. Незважаючи на те, що у 99-му році були реальні кандидати, які заробляли реальні голоси в першому турі, наприклад, Олександр Мороз, який мав всі шанси виграти. Але просто не допустити реальних кандидатів до другого туру і провести туди нереальних. Тобто, Кличка до другого туру не допустять. Тож, якщо Кличко і Янукович вийдуть у двобій, то, звичайно, Кличко переможе. Та ще й з великим відривом, я в цьому впевнений. А зараз досить така поширена інформація, що у другий тур мають просунути Тягнибока. Тобто він практично зіграє роль пішака в політичній комбінації. Такого пішака, якого раніше грав Петро Симоненко. І, власне, отакий сценарій, він є досить вірогідним. Тому що багато ознак вказують на те, що, власне, ВО «Свобода» є креатурою партії регіонів і відіграє просто роль у їхніх комбінаціях. Зокрема, свободівці відіграють саму найважливішу роль у блокуванні парламенту, який зробив нашу законодавчу гілку влади такою слабкою. Коли слабка законодавча гілка влади, то піднімається президент. Коли слабкий парламент, Верховна Рада не дієздатна, то піднімається президент. Це ж наша історія показала. У прикладах із Кучмою, із Ющенком під час їхнього президентства. Ну, тобто, власне, і зараз свободівці тільки підігрують посиленню Януковича. Що дасть свободі проходження їхнього кандидата в другий тур виборів? Та це ахуєнно. Того, що політична сила, практично маргінальна, яка довгий час не могла потрапити в парламент, тепер вона, для неї величезний престиж буде, що її кандидат посяде не просто видне місце на виборах президента, а посяде, ну, а вийде в другий тур. Власне, це вони вважатимуть за свою перемогу. Не перемогу на президентських виборах, а просто проходження у другий тур, оскільки це надзвичайно підніме їхній, якби, ну, як сказати, імідж. Це буде для них просто верхом успіху їхнього піару. І буде дуже гріти самолюбство. Тобто, на мою думку, цей сценарій досить вірогідний. Звичайно, що якщо Тягнибок пройде у другий тур із Януковичем, то, ну, у нього немає шансів. І всі шанси виграти на цих виборах є у Януковича. Тобто,
Отак український народ може бути знову ошуканий. Будьмо свідомими, щоб нас не обшукали політики знову.